На Ковальщині перекинувся автобус, який перевозив транспорт. Це сталося близько опівночі 15 вересня на трасі біля села Колодяжне. Автобус заблокував рух в обох напрямках. Об'їзд ділянки до відновлення руху організували через село Волошки. До робіт залучили важку техніку ДСНС, підйомний кран та спеціальну аварійно-рятувальну машину важкого типу. Працюють більше 10 рятувальників, потерпілих та жертв, на щастя, немає.